В українській традиційній культурі надзвичайно багато дуже важливих обрядів і звичаїв. Ми, на превеликий жаль, забули, але вони унікальні. Унікальні, тому що вони українські. Ось так у невимушеній атмосфері студенти факультету історії та філософії за спільною з деканом та викладачами трапезою святкують Масляну. Дізнаються про традиції та намагаються відтворити їх. На святковому столі в образі ритуальних страв – зайчики, вареники та млинці, що символізують сонце. Студенти напекли їх багато. Кажуть, чим більше їх на столі, тим більше сонячних днів буде. Вареники за формою нагадують місяць, а від сонця і місяцю залежить родючість. А зайчиків, як символ весни, жінки випікали у перший бабський день, коли відпочивали від домашніх справ. Сьогодні це переважно розважальний компонент зберігся і трошки гастрономічний, в якому вже там господині між собою змагаються в тому, в кого будуть більш смачні млинці або вареники. Треба не забувати все ж таки про такий магічно-ритуальний зміст цього свята. В першу чергу це очищення від всього злого і нечистого, що людина набрала за зиму. Ритуал очищення вогнем найбільш популярний. Він зберігся і сьогодні. Найчастіше у неділю люди палять багаття і стрибають через нього. Та спалюють масляну велику ляльку, що символізує зиму. Проте існувало й багато інших ритуалів. В Україні багато з них пов'язані з колодкою. Її прив'язували та робили ритуали, щоб одружитися, щоб народити дитину та інше. Кожен день масляного тижня має свою назву та традиції. Головне – зустрітися за цей час з якомога більшою кількістю родичів. В останній тиждень – перед постом. Середа – лакомки, у четвер – розгуляй, ярмарки і все таки в четвер роблять. П'ятниця – це тьощини блини, в суботу – золовкіни посіденьки і неділя, прощена неділя – прощаються, очистити душу треба перед постом. Елеонора Шапкіна шанує звичай ритуального спалювання на масляну ляльок, які називаються лихоманки. Це ляльки-мотанки, їх роблять усю зиму, і начебто в них переселяються наші хвороби. Кладемо і катаємо її. Це у нас буде тулуб. Ми робимо такі. Все, закатали. Є у нас. Тепер треба взяти ниточку, дивіться, і замотуємо, закріплюємо. У ляльках-мотанках нічого не можна прив'язувати чи пришивати. Усе лише примотуємо. Після тулупу робимо спідницю, фартух та хустку. І лялька готова. Ляльку-лихоманку обов'язково потрібно спалити у вогнищі, яке ми прощаємося з зимою, щоб разом з нею пішла і хвороба, яка у неї вселилася. У парку Шевченка за декілька днів до дійства змайстрували ляльку масляну з сіна, скотчу та одягу. Готувалися ретельно та працювали одразу в чотирьох. І хоча жінка, що символізує зиму, вийшла гарна, її все одно спалюють, бо така традиція. Це старовинна прадавня традиція, це пов'язане з культом плодороддя і переходом на більш такий комфортний весняно-літній період, коли людство готується до сільхозробіт, до гарного врожаю і символізує процвітання, достаток та продовження роду. Цього року більшість святкових заходів перенесли до парку Шевченка, бо там більше місця та є де розгулятися. Олена Максименюк, Дмитро Бондаренко, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.